Нікополь – місто, в якому не стихає повітряна тривога. Місто, де майже цілодобово чутно гул ворожих БПЛА. Місто, що входить у 50-кілометрову зону ураження в разі аварії на ЗАЕС. По прямій від Нікополя до захопленої ворогом ЗАЕС близько 7 кілометрів. Через Каховське водосховище, що нині обміліло, видно всі 6 реакторів атомної електростанції. Саме з цієї території окупанти і б'ють по місту. Перебувати тут небезпечно, тому що будь-якої миті можуть початися обстріли. Тут ніколи не буває тихо, запевняє місцева жителька Оксана. Розповідає, окупанти облаштували на атомній станції тренувальний табір. І під час ротацій новоприбулі росіяни опановують навички стрільби по мирним людям. По Нікополю тренуються, дрони запускають, по цивільним машинам, по людям, по багатоповерхівкам. Я бачу, як вони з тої сторони стріляють вечором. Гради, снаряди літять. Бачимо. Це з території Енергодару? З території Енергодару. От вона виходить одразу, воно видно, як гради пунктиром літять на сусідній Маргані, сусідній наш Нікопольський район. А так виглядає центр Нікополя. Жителі цього будинку прибирають скло після чергового обстрілу. Анатолій лагодить балкон квартири, але час від часу ховається у тамбурі, бо за вікном неспокійно. Спазар, от вистріл опять, ховайся. Вони щось в наш район облюбували. Ворог б'є хаотично, каже чоловік. Запевняє, з весни атаки почастішали. Вони у нас як в тірі працюють. Покурили, пустили дрони, повідали. Постріляли з артилерії. Дрони збрасують, і дрони камікадзе, які взагалі отак от залітають прямо от в автобус, лобове стекло влітає і взривається там. Не встиг чоловік відремонтувати вікна, як поруч вкотре пролунав вибух. Армія РФ поцілила поблизу багатоповерхівки. Буквально 20 хвилин тому окупанти вгатили по Нікополю з артилерії. Снаряд міг влучити в ось цей будинок, але від руйнації його врятували дерева. Навколо побите скло, посічені дерева, асфальт у дірках від уламків. На місце прибула швидка. Кажуть, тут жінка проходила з дівчинкою, її вбила. А дівчинку відвезли, вроді, ранення в голову. Ми тільки свіст слышали, що ну, дуже такий раз, дим пішов з тої сторони. Віталій каже, до 24 лютого у місті проживало близько 115 тисяч жителів. Втім, через російські атаки половина населення виїхала. І нині вулиці Нікополя щоденно стають безлюдними. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.